Інсталяція буде в просторі Хмельницького не одна, їх буде три. І кожна з них називається окремою буквою. Власне, зараз за нами будується перша і найбільша робота, яка називається А. Ще одна робота по Проскурівській вулиці, вона вже є зроблена. Це робота, яка називається О, буква О. І третя робота буде розміщена в парку Шевченка посеред дерев поблизу пам'ятника Шевченка.